Sa duş kaşıdık. Sa aşkı. Я сейчас. Так, кстати, можешь для взлета, да, сын? Там. Взлетна полоса. Чемоданы загрузили. Самолет полетел. See where it's open? Yeah. Oxygen will be flowing. Secure your own mask before assisting others and continue to wear them until your advisor are no longer. Мы вичалим. Your seatbelt must be fastened at this time. To fasten it, place the flat end into the buckle. Just strap it tight or lengthen. And to open up the top of the buckle and pull the belt free. There's a safety card located in the seat pocket in front of you which illustrates all of this information. Please look it over before takeoff. The card shows that your seat bottom cushion may be used as a flotation aid. To use, remove the cushion, separate the red straps on the underside, place your hands through the loops, and hold the cushion to your chest. The evacuation slides may also be used for flotation. Your life vest is located underneath your seat. If directed by a flight attendant, remove it by pulling on the red tab. Tear open the pouch and remove the vest. Place the vest over your head, pull the waist strap around to the front. Attach that clasp and adjust the strap to fit your waist. And just as you leave the air... Так, мы поехали. Едем по взлетной полосе. Самолеты стоят. Фердекс. Дивися, я ж тобі не зайду. Мішаю дуськи дивитися. Так, зараз будемо розганятися. Розвертаємося, розвертаємося.
ровно так. О, самолет. Назад, блин. Выривняет. Так, Лара будем в Хмару улетать. Над океаном вылетело. Такая у нас химнатка. Простенько, но со вкусом. Самое цікаве це балкон. Сьогодні погода така нельота. Що тут у нас встретило? 7-й поверх. Це тут щось, якісь кафешки, що це називається? Hola. Подобається? Буде там цілу ніч. Курка. Сразу включається. Ти знаєш, як включає? Включає. Пупсик, ти що робиш? Так, перший ранок. Сталося спити. Дуся дрихне. Сашка вже вийшла на балкон. Що, що, Сашка? Ми на 7-му поверсі. Роботники прибрали пляж. Дуже загуляється. А дивіться, який великий зонтик. З цього року. Дякую.
Вот такая тут природа. Поход? И такой мини-бар. Каждый день его пополняют. Так, мы с Сашкой вышли прогуляться вранці, да? А наш балкон? Ні, наш балкон там, так. На пляж. І по-по-по. Ти купатися не будеш, я буду спати? Я буду не пити. Не буду мати з цього. Не, тут якось шезлон, звісно. Ти можеш шузи зняти свої? Це не тише, я вдома хожу. Ні, все одно вмів пісок піднятися. Де вони там наперед? Там його. Там не два. Он де три йде. А там? Там до середини. Да, а тут з сигаретами. Иди сюда, Саша. Дядька загребая. Бабочка загребая. Вон тут вода двое. Снимай его. 8 годин ранку, але ми за горами. Через те сонця ще немає тут. Але, да, пісок теплий який, да? Вода холодна. Ну, вода. Не холодна вода. Нормально. Грязь. Це наш корпус, в якому ми живемо. Там наша кімната уклова. Сашка бігає. Хто тут, Сашка, живе? Черепашки. Розкажи, маленькі черепашки, так? Да? Вони тут вилазять, вон дірочка. Де дірочка? Дірочка є. Вони вилуплюються з яєць і вилазять, так? Да? А ворони вже стоять. І ждуть їх. І ждуть їх. Ось клеточки. А дивись, клеточки, там може є черепашки? Бачиш, миленьке? Ще як яєчко. Ну, да. Ресторан. Подінемося і підемо в ресторан. Ну, не черепашки. Маленькі, да? Пішли. Є. Ворони, які вредні, так? Так. Романтична вечеря чи ужин, чи сніданок для когось.
Так, мы с Сашкой прошли в бассейн. Там бар в бассейне, можно подплывать. Алкогольный напой заказывать. Сашка там. Джакузи. Візьми, ну вже йдемо до хати. Там чуть-чуть. Вон, бачиш, там аеробіка якась іде. Ідемо. Ідемо подивимось. Там, типа, буфет. Ми вчора там вечеряли. Як приходиш, набираєш собі їжу. Ну, ще там алкогольні напої тобі приносять. Петля. Там ми з Сашкою купались. А куди водичка? О, ні, Сашка, ти не йдеш, ми йдемо в кімнату вже. Окей. Ого, і там жовтий літає. Йдемо зараз в кімнату, вдінемося і підемо поїмо. А потім басей. Так, перший день вийшли на пляж. Hi, how are you? Today. What? How many you buy today? How many do I buy? Yes. No, not today. Not today? Okay. Thank you, Vigo. Ось такий пляж. Накрили для когось, на весілля, я так розумію, буде. Мої ноги. Так, лежимо собі, розслабляємося. Відпочиваємо, п'ємо коктейлі. Ось такі коктейлі. Діти сок п'ють. Сашка біжить. Помились? Сашка, а слюни тебе не пускай свои, будь ласка. This is the other one. Yeah. Like with brownish. I don't know if you like pink. Yeah, that's it.
No más. No más. Захід сонця. Все, ви вже? Вон тато. Та що ти робиш? Медведика.
Зроби ще раз такого медведика, що ти робила. Остатко купається, бореться з хвилями. Винесло нам пісок. Кітя, пузо не пошкрябав. Так вимиває на берег. Владик! Ну? Що, сину?